З 10 гривень 8 копійок до 18,75 за кубометр. Майже удвічі зріс тариф на послуги з центрального водопостачання та водовідведення. А з використанням внутрішньобудинкових систем її вартість 19 гривень 66 копійок. Таке рішення прийняли члени виконкому на останньому засіданні. Метою забезпечення потреб громадян якісними послугами централізованого водопостачання та водовідведення та приведення відповідності розміру тарифу до відповідні послуги, які не залежать від підприємств на підвищення розміру мінімальної заробітної плати і також нарахування на неї нарахування, тариф на електроенергію піднялися. І тому підготовлено це рішення про затвердження вартості нових тарифів. Або ми і далі будемо дотувати комунальне підприємство з міського бюджету, або підняти тариф до реального економічного показника. 10 із 11 присутніх членів виконкому проголосували за. Один утримався. Отже, рішення про підняття тарифу на воду прийнято. Радують якимись своїми позитивними рішеннями. Все для народу, як завжди. Ну, я рахую, можливо, вони з своїх зарплат можуть дозволити собі такі тарифи, але пересічний громадянин, нехай подивляться реально, які зарплати, які пенсії у людей, і тоді з цього виходять. Та недобре, недобре. Я не такого не підтримую. Любі підвищення тарифів для населення дуже погано. Мені цікаво, вони так пенсію піднімуть, щоб можна було платити і користуватися водою. На даний момент ми і так економимо. Раніше ми користували десь порядка 6-7 кубів, а тепер вкладаємо ще в 2. Такі реалії життя. Отрицательно, що ми можемо сказати, тільки отрицательно. Пусть піднімуть зарплату в 2 рази більше, ми не проти, тоді води в 2 рази більше. Ну, звісно, хотілося б жити краще, однозначно. Неможливо пенсіонерам виживати, ну, субсидію ми отримуємо, ну, то спасіння. А так я не знаю, як люди, хто платить за все це. Просто шкода людей, люди практично, виходить, то, що заробили, всього дати треба за комунальні послуги. Це дуже важко. Людям важко, мені шкода людей і всіх нас. Підвищення тарифу за воду ініційоване Мукачевводоканалом. Адже підприємство збиткове, щомісяця датується з міського бюджету, на рік це в середньому 40 мільйонів. І це кошти платників податків, тобто нас із вами. Тариф може регулюватися і прийматися органами місцевого самоврядування, якщо населення міста має численність менше 100 тисяч чоловік. І тому на даний момент прийняття і зміни до тарифу вже будуть прийматися на місцевому рівні нашими органами місцевого самоврядування. Тариф розроблений Мукачевським міським комунальним підприємством «Мукачевводоканал» за послуги централізованого постачання та водовідведення з урахуванням рентабельності підприємства 5% та податком на додану вартість 20%. Це мінімальний, який може бути мінімум. Напевно, будуть праві керівники водоканалу, які можуть сказати, що дійсно зросли складові тарифи. Це електроенергія, це паливно-мастильні матеріали, це заробітна плата. І, звичайно, це все має враховуватись при визначенні тарифу. Але я завжди говорив і буду говорити, що допоки ми наведемо лад на самому водоканалі, говорити про підняття тарифу більше-менше, чи відповідає, дійсно, чи не відповідає, ну, немає ніякого сенсу, тому що ми знаємо, що водоканал – збиткове підприємство. Ми знаємо, що міська рада дотує кожен рік біля 70 мільйонів гривень на дотація водоканалу. Тобто, чи поможе це підняття тарифу водоканалу вийти збитковості? Ні, не поможе. Олег Казебріт вважає, спочатку треба мінімізувати втрати води і обґрунтовує свою позицію нескладною математикою. В день піднімає водоканал із свердловин біля 25 тисяч кубометрів води. За день отримує плату лише за 10 тисяч кубометрів води. Тобто, як бачимо, 15 тисяч кубометрів води просто втрачаємо. Це 60% втрати. То при 60% втратах на підприємстві, я думаю, що спочатку мали б керівники думати про якусь рентабельність, про мінімізацію цих втрат, а вже потім можна говорити про збільшення чи не збільшення тарифів. Я думаю, вони не тими речами зараз займаються, тому що дійсно за 10 кубів ми отримуємо плату, за 15 діваються незрозуміло куди. Це, звичайно, і комерційні втрати, крадіжки, необліковане користування водою, також і технічні втрати, тобто через зношені мережі.
А свого часу до виборів чиновники обіцяли мукачівцям не підвищувати тарифи та дбати про добробут містян. Постійні завіряння нашої влади, що ми зробили мораторій на тарифи, ми не будемо піднімати, ми робимо все для того, щоб мешканці могли платити, своєчасно платити в повному обсязі і так далі, і так далі. На жаль, як і завжди, слова розійшлися з ділом. Говорити говорили, багато обіцяли, а вийшло так, як вийшло. Депутат Мукачівської міської ради переконаний, можливі і інші способи збільшити надходження Мукачівводоканалу, не підвищуючи тариф. Що ми отримуємо в день плату за 10 тисяч кубометрів води, тобто можна порахувати, що ми в день отримуємо, водоканал отримує на 90 тисяч гривень більше. В місяць це буде 2,7 мільйона, за рік це набереться 32 мільйона додаткових коштів, вони залучать, піднявши цей тариф. Але є альтернативний метод, як можна залучити більше коштів у водоканал. Це збільшити обліковану воду. Із цих 25 тисяч кубів, які ми піднімаємо, якби ми отримали плату за 20, а 5 втрачали, тоді б ми вийшли на аналогічний фінансовий показник без підняття самого тарифу. Підняття тарифу не на часі. Так вважають мукачівці, думку яких підтримують деякі представники депутатського корпусу та політики. Може, ті, хто призначають великі тарифи, думають, що це невеликі кошти, тому що води користуємо небагато, і там тих 100-200-300 гривень – це комусь невеликі кошти. Але багатьом пенсіонерам ці гроші, це фактично не виживають на ці гроші. Тому я думаю, що саме незахищені верстви населення найбільше пострадають в результаті цих змін тарифів. Розміщаючи 10 мільйонів коштів на депозитах, збільшуючи собі заробітну плату, я можу сказати, для того, щоб виплатити місячну премію для органів управління нашого міськвиконкому, треба зекономити біля 1-1,5 мільйона гривень. Ви розумієте, 1,5 мільйона гривень кожен місяць для того, щоб зарплата їх вартувала від 25 до 50 тисяч гривень. А думаючи за свої статки, влада, на жаль, не думає за наших простих мешканців, які сьогодні, маючи в середньому 2-3 тисячі гривень, а пенсіонери ще менше, заводить наших мешканців у ту фінансову яму. Рішення про збільшення тарифу за воду вже прийнято. Чи покращить це роботу Мукачівводоканалу, чи навпаки призведе до збільшення заборгованості населення за послуги, покаже час.